Він лежав і лежала зверху собака, яка кусала, і яку власниця намагалася відтягнути. Ганна Попова пригадує, як учора ввечері вийшла на сходовий майданчик. Каже, почула крики та гавкіт. На сходах лежали двоє людей з ранами. Поруч сусідська собака та її власниця. Тобто вони її били, намагалися її прибрати. Вона хватала за руки, за ноги, тобто вона чіплялася. На цих кадрах наслідки тієї події, що саме сталося, жильці під'їзду не бачили. Ганна викликала медиків та поліцію. Каже, це не перша скарга на сусідських собак. На даний момент є одна заява до поліції. Писали не тільки ми. Ми написали вчора. До цього викликали поліцію інші сусіди. Я вчора написала ще у центр поводження з тваринами на Гагаріна. Чекаємо від них будь-якої відповіді. Я приходжу з роботи і не можу заснути через цих собак. Вночі їх не чути. Скільки разів я ходив туди, але ж вони двері не відкривають. Квартиру, у якій тримають собак, на третьому поверсі суспільному жителі не відчиняють. За дверей чути гавкіт. Медики швидкої забрали лише чоловіка. Йому 33, до лікарні його доправили у стані середньої тяжкості. Попередньо він був на підпитку, говорить директор Центру екстреної меддопомоги Віктор Забашта. З укушеними ранами передпліч, гамілок і забитою раною голови. Він коли тікав, впав ще і вдарився головою. Його було доправлено до міської лікарні швидкої допомоги. Рани там справді не важкі, більше і можливо, до нього б теж не викликали, як і до жінки, якби він не вдарився головою, не залишився лежати там просто в під'їзді. Чи дійсно ці собаки напали на людей, з'ясовує дільничний. Заяви від травмованого чоловіка до поліції поки не надходили. Тож і кримінальної справи не відкривали, розповіла речниця поліції Харківщини Олена Баранник. Перевірити, чи безпечні ці собаки для оточуючих, комунальники та зоозахисники без згоди власників не можуть, говорить зоозахисниця Олена Кравченко. Якщо буде призначена конфіскація, можливо, ще і, скажімо, експертиза щодо тварин, чи ці тварини покусали, чи ні. Ви ж це ж потрібно довести. Якщо була реєстрація тварини, чіп, то відразу краще було б це з'ясувати. Зараз люди можуть відмовлятися від того, що це їх тварини. Зараз ці тварини можуть кудись зникнути, потім наносити шкоди надалі. Да? За словами Кравченко, вилучити собак можна за рішенням суду. Ірина Гнатюк, Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків. Бачила, це не безпритульні собаки.